цей непростий час, в час війни, ми стаємо ближче один до одного. Це відбувається мимоволі, природнім шляхом, тому що біда, як би не було, вона об'єднує людей. Я, як міський голова Долинської територіальної громади, і всі мешканці є відкритими до тих людей, які змушені покинути свої домівки, які шукають нове житло, які шукають нові можливості для розвитку, які шукають можливості для переміщення свого бізнесу. І ми в цьому відкриті і всіляко будемо сприяти. У нас є вільні площі, є необхідна інфраструктура, яку можна наповнити змістом, площі, які можна використати для виробничих потужностей. У нас є лікарня, яка потребує хірургів та лікарів інших спеціальностей. І я думаю, що кожен бажаючий зможе знайти своє місце, ну, місце під сонцем, місце для себе, для сім'ї і для свого бізнесу тут, у Долинській громаді. За цей період часу, вже більше як 3 місяці, я познайомився з багатьма людьми, вимушеними переселенцями із різних регіонів. В першу чергу це з Харківщини, з Донеччини, з Луганщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини, Київщини і з інших регіонів. Це є відкриті, працелюбні люди з новими ідеями, з новим баченням і з новим мисленням. Тому я запрошую вас усіх, приїжджайте в Долинську громаду, перевозіть сюди свої виробничі потужності, свій бізнес. Ми будемо раді вам, ми будемо сприяти в усьому, маємо для цього можливості, маємо для цього бажання і з нетерпінням чекаємо. Особливо звертаюся до бізнесу, який орієнтований на експорт України і Європи, оскільки зараз на українську продукцію є попит, і це можливості для вас розширення своїх ринків збуту і отримання більшого прибутку. А також зрозуміло, що звідси, з західних регіонів, логістика є набагато простішою України, Європи, і це позитивно вплине і на ваш бізнес, і на можливості ваші. Окрім цього, є ще декілька переваг для вас і вашого бізнесу. Ми створимо належні умови для вас. Наступне, активно працює державна програма релокації бізнесу, і вже деякі підприємства скористалися цією програмою і працюють в Долині. Можна вибрати собі найбільш підходящу інфраструктуру, приміщення і площі, і будівлі. І найголовніше, що я, як очільник громади, і місцева влада буде забезпечувати вам режим максимального сприяння вашій роботі, вашому розвитку і вашому бізнесу. Завдяки цьому, я думаю, появляться нові робочі місця і для жителів громади, і для гостей. Також це поповнення бюджету, це допомога Збройним силам України, і це підтримка економіки, яка вкрай зараз необхідна і буде ще необхідна в майбутньому. Ласкаво запрошую вас до Долини, до Долинської громади. Ми будемо вам раді. Слава Україні!